19:20 на студійному годиннику у прямому ефірі. Тема дня. Мене звати Володимир Перерва. Вечір добрий. За 10 місяців на Львівщині на кір захворіло близько 9,5 тисяч людей, говорить заступник директора лабораторного центру МОЗ України Олег Когут. Чому недуга шириться нашим регіоном? Які дії медиків та освітян у цьому питанні? Та чи чекати призупинення навчання у львівських школах? Про це говоримо сьогодні у темі дня. Як зазвичай, працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 298-7191. Якщо у вас виникає запитання, телефонуйте. Також свої коментарі та запитання можете залишати на сторінці у Facebook. Я вітаю сьогоднішніх спікерів. Це Ірина Синя, завідувач сектору виховної роботи та дозвілля міського управління освіти, та Любомира Котневич, головний педіатр Львівщини. Отож, насамперед говоримо про ситуацію і скором у нас на Львівщині. Ситуація, вона загострюється, чи вона ось в тій динаміці, яка була і тримається на тому ж рівні? На жаль, я змушена констатувати про те, що ситуація дійсно має тенденцію до зростання, захворюваність на кір має тенденцію до зростання. Якщо, наприклад, у нас найбільший пік від початку року спостерігався в червні місяці, і в липні-серпні ми спостерігали певний спад захворюваності, то починаючи з вересня, з початку навчального року, ми знову, на жаль, змушені констатувати про зростання захворюваності на кір. І, зокрема, за останній тиждень ми маємо понад 700 випадків захворюваності на кір. То зараз ситуація на Львівщині, як її правильно трактувати? Це епідемія, це спалах хвороби чи як? Ні, ми можемо говорити як в загальному, як в цілому по Україні про підвищений рівень захворюваності на кір. Також про цю ситуацію і про захворюваність на кір дізнавалась моя колега Олена Данило. Маємо відеосюжет, дивимося його і повертаємось до розмови. Шестирічна донька Володимира Горішнього з Перемишлян захворіла на кір майже 2 тижні тому. Сімейний лікар призначила лікування, та коли через тиждень температура в дівчинки знову піднялася, її відправили в інфекційну лікарню у Львові. Загострились такі тактильні відчуття, їй було боляче, коли до неї так хтось торкався. І буквально хвилин 15 каже, хочеш мультики подивитися? Вона бере телефон в мене, включив її мультики на телефоні, дивиться. Мультик, дивлюсь, в неї телефон випадає з рук і дитина починає судомити. Жінка побігла вниз до медсестер. Зараз дівчинка в реанімаційному відділенні без свідомості. У сусідніх палатах ще 4 людей – 2 дорослих та 2 дітей. Одна півторарічна дівчинка також з міста Перемишляни. Усі пацієнти, які в реанімації, за словами лікаря Володимира Красильникова, не були щеплені. Одна дитина, обидві з Перемишлян, одна дитина з корівим енцефалітом і друга дитина з корівою пневмонією. Це два самих різних ускладнення, які можуть бути при тому захворюванні. От. Ну, на щастя, стан тих дітей поступово покращується. Та дитина ще без свідомості, але вже дихає самостійно. Була 3 доби на штучній вентиляції легень. А сьогодні її робили МРТ. Ну, є надія, що потихеньку стане краще. Та дитинка з важкою пневмонією, з вираженою дихальною недостатністю. Це Перемишлянська школа імені Омеляна Ковча. Тут у 1-му класі і навчається дівчинка, яка зараз у Львові в реанімації. Офіційно в нас до 10 хворих дітей. Але насправді є більше дітей, але батьки не звертаються до лікаря, лікують дітей вдома. Ми маємо припис з поліклініки головного лікаря, що не передбачено, карантин не передбачений на кір. В нас є припис санстанції, де рекомендують проводити щеплення. В 1-му Б класі навчається 26 діток, сьогодні присутні 8, 18 відсутніх. Багато в Перемишлянах, багато лікарі на виїзд виїжджають до них, одна у Львові в тяжкому стані. В інфекційному відділенні Перемишлянської лікарні зараз 15 хворих на кір. 3 з них госпіталізували сьогодні. У нас є 2 дітей до року, є чоловік 5 тих, що дорослих, що ми вже рахуємо після 18 років, але основна маса то в нас є підлітковий вік від 12 до 16 років. У нас перший випадок кору в Перемишлянському районі був зафіксований 16 січня. І потім в нас то йшло хвилями. Тобто, як вам сказати, спочатку в нас була Бібрська зона, тепер є Перемишлянська зона. Найбільш ефективним способом профілактики кору є щеплення, вакцинація. Район забезпечений достатньою кількістю якісної вакцини бельгійського виробництва. За словами заступника директора Львівського обласного лабораторного центру Олега Когута, за останні 10 місяців цього року на кір на Львівщині захворіло майже 9,5 тисяч людей. За увесь минулий рік – 92 людини.
Олена Данило, Катерина Садловська та Анатолій Киричук. Тема дня. Для тих, хто лише до нас приєднався, нагадаю, говоримо сьогодні про вірус кору. Кількість хворих на Львівщині зростає. Якщо у вас виникають запитання, 298-7191, телефонуйте і озвучуйте їх в ефірі. Отож, як я говорив на початку, як ми чули в сюжеті, що за останні 10 місяців це 9,5 тисяч людей захворіло. Якщо брати в розрізі за останній місяць, то яка тут? Тенденція також до зростання, бо я вже говорила про те, що буквально за останній тиждень листопада, з 22 по 28 листопада, понад 700 осіб захворіли. Чи можна це з чимось пов'язувати? Ну, власне, пов'язувати з тим, що діти пішли на навчання в організованих колективах, а кір – це є інфекційне захворювання, надзвичайно контагіозне захворювання. Тобто, якщо ми будемо сидіти в аудиторії, де є 100 чоловік, і якщо вони не щеплені були або не хворіли, то 99 з них мають шанси захворіти на кір. Власне, тоді, якщо ми вже почали говорити про школи, як відбувається моніторинг по школах щодо цієї ситуації? Щодня у навчальні заклади подають інформацію у розрізі кожного із закладів освіти, дошкільного закладу, про відсутність дітей. І записують, ми знаємо, чи це діти відсутні просто з якихось причин інших, але в основному це ми збираємо інформацію, яка моніторимо інформацію відсутніх дітей з діагнозом кір. Якщо говорити про райони, де найбільша кількість захворюваності на кір, то які це райони? Ну, сьогодні найбільше це Шевченківський і Франківський район, і Залізничний район. Найбільша кількість дітей відсутніх, власне, із підтвердженим діагнозом кір. Яка там кількість хворих є? В Шевченківському районі на сьогодні це 66 осіб, в Залізничному – 45 осіб, в Франківському – 37. Це найбільша кількість. Дві школи, як є в нас зараз, перебувають на такому так призупиненому... Призупинене навчання сьогодні до 5 грудня у школі номер 38 і 41-й школі тільки один клас, третій клас. Тобто там показники по захворюваності на кір дійшли до якої межі? Коли було призупинене навчання в 38-й школі, там було 43 випадки. На сьогодні вже динаміка йде до зменшення. І 6 грудня вони вже йдуть на навчання. Пані Любомиру, захворюваність на кір, основна причина – це те, що не щеплені діти? Здебільшого так. Зокрема, серед захворівших десь близько 64% – це, власне, не щеплені діти. А яка ймовірність того, що дитина є щеплена, але захворіє? Є ймовірність. Ми не можемо гарантувати, що щеплена дитина не захворіє. Але щеплена дитина, навіть якщо захворіє, вона перенесе захворювання в значно легшій формі, і в неї не буде таких важких ускладнень, про яких ми чули в сюжеті, тобто кривого енцефаліту, кривої пневмонії. Будемо говорити далі про інформаційну кампанію в школах. Чи проводиться така, власне, щодо щеплення проти кору? Лабораторний центр міський нам запропонував проводити таку інформацію, але, власне, що був виданий наказ по управлінню освіти щодо запобігання випадків захворювання на кір. І, власне, проводиться інформаційна робота як з дітьми, з учителями і з батьками. Є на дошках інформації для батьків, є вивізена інформація про те, що важливо зробити щеплення, про засоби профілактики дітей на кір. Ще 6 вересня є такий указ, який підписали Лілія Гриневич та, власне, міністр охорони здоров'я, в якому вказується, що діти, які не мають щеплення, в них може бути заборона відвідувати школу. Як це трактувати? Станом на зараз ми можемо забороняти тій чи іншій дитині, яка не має щеплення, відвідувати школу? Закон є, але ми не можемо заборонити дитині приходити до школи. Якщо дитина є здорова, батьки самі розуміють, що дитина входить в колектив, де є діти хворі
на кір. Ну і відповідно йде інформаційна кампанія, бо дійсно відповідно до закону 15, статті 15 закону України про захист населення від інфекційних хвороб, є ряд заходів визначено, де вказано, що дітям, які не отримали профілактичних щеплень, відвідування дитячих закладів не дозволяється. Ну, але діти ходять до школи, але відповідно вже тут все на розсуд батьків. Тобто зі сторони управління освіти немає такого процесу, що якщо нема щеплення, то не підеш до школи? Мене забороняє. Пані Любомиро, яка основна причина, що батьків демотивує щеплювати дитину? От ви спілкуєтесь, вас приходять на консультації. Я взагалі не бачу причини для того, щоб не щепити дітей, тому що ну демотивація така була, що йшла свого роду певного часу, йшла антивакцинальна кампанія в засобах масової інформації. Йшла мова про те, що начебто вакцина неякісна. Я можу запевнити батьків абсолютно, що ця вакцина, яка є в нас на сьогоднішній день, де щеплення проти кору, паротиту і краснухи, є абсолютно безпечною, є бельгійською вакциною, є сертифікованою вакциною. Тобто жодних застережень щодо вакцинації не може бути. Тобто якщо дитина здорова, батьки повинні звернутися до свого лікаря за місцем проживання, який проведе огляд дитини, батьки підпишуть інформовану згоду і дитина повинна бути щеплена. Тобто я не бачу сьогодні причин для того, щоб не щепити дітей. Далі будемо говорити про правильний алгоритм щеплення дитини, але перед тим долучаємо до нашої розмови телеглядача. Доброго вечора вам. Як вас звати? Яке у вас запитання? На жаль, зірвався телефонний дзвінок. Ось ви, коли відповідали на моє питання, зазначили, що дитина повинна бути здорова і тоді прийти щеплюватись. Якщо цей процес порушений і дитина щепилася, коли перебувала в стані тої чи іншої хвороби, що тоді можливо? Які наслідки? Ні, завжди лікар ніколи не щепить дитину в стані хвороби. Такого бути не може практично. Згідно діючого календаря профілактичних щеплень, діти підлягають на щеплення проти кору, краснухи і паротиту у віці 1 року і в 6 років проводиться ревакцинація проти кору. Тобто діти повинні отримати 2 дози щеплень проти кору в річному і в 6-річному віці. І тоді ми можемо сказати, що така дитина, яка отримала щеплення згідно календаря, вона не буде хворіти на кір. Проте є випадки, звичайно, що якщо дитина має якісь протипокази, я вже говорила про це, що коли дитина приходить з батьками до лікаря, лікар вимірює температуру, проводить огляд дитини. І коли він бачить, що дитина має ті чи певні якісь протипокази незначні, тобто на певний проміжок часу, там на тиждень, можна відтермінувати проведення щеплення. Але це абсолютно не є протипоказом для того, щоб не щепити дитину. А якщо ви говорите про протипокази, особисто кожної дитини є певні покази до того чи іншого захворювання, до тої чи іншої алергічної здатності на препарати. Які основні протипокази до вакцинації? Я ще раз повторюся, що для вакцинації проти кору, паротиту і краснуху немає протипоказів до щеплення. Це може бути якесь на певний період гостре захворювання, може бути якесь загострення алергічного захворювання на момент проведення профілактичного щеплення. І тому таку дитину ніхто не буде щепити до моменту виздоровлення чи призначення певного лікування і після того вже проведення профілактичного щеплення. Ні, я запитував про те, чи є заборона дитині щеплювати. Певні якісь конкретні випадки? Заборони немає. Є випадки, в календарі профілактичних щеплень виписані абсолютні відносні протипокази до щеплень. І всі лікарі про це знають. Як лікарі-педіатри, так і сімейні лікарі. Тобто вони повинні, і для того вони називаються сімейними лікарями, що вони знають з маличкою, з чим та дитина, які захворювання та дитина може мати, ті чи інші. Хронічні або гострі захворювання є в дитини. Тобто в кожному конкретному випадку лікар визначає, чи можна на сьогоднішній день, коли батьки звернулися, цю дитину щепити, чи не можна. Чи є ось така статистика, скільки дітей шкільного віку є вакцинованими, а є невакцинованими від кору? Сьогодні важко дати відповідь на це запитання. Я спілкувалася сьогодні з працівником лабораторного центру міста. І справді, на сьогоднішній день медичні сестри, які працюють у закладах освіти, це штатні працівники. До цього часу вони були працівниками закладів охорони здоров'я. Тому інформацію можна було отримати швидше. На сьогоднішній день,
медична сестра школи не може знати абсолютно, чи є всі щеплення в дитини, хоча карта щеплень є в кожному навчальному закладі. Чи можливі факти замовчування, що дитина хвора на кір? Напевно, ні, тому що батьки і лікарі працюють так, що є все-таки ставлять діагноз кір. Це первинний, при первинному огляді. А може і не підтвердитись цей діагноз згодом. І тепер по замовченню щодо закладів охорони здоров'я. Чи може бути таке, що заклади охорони здоров'я можуть не називати ту кількість хворих, аби не здіймати паніки в суспільстві? Ні, я думаю, що всі випадки реєструються. Ви бачите навіть тенденцію до зростання захворюваності. Якщо ми, знову ж таки, повторюся, що якщо в минулому році це було 92 випадки, то на сьогоднішній день ми маємо понад 9,5 тисяч випадків. Тобто ми не можемо говорити про замовчування в жодному разі. От порівняння ось минулого і цьогорічного. Чому? Чому так зріс показник захворюваності на кір? Це лише в нашому регіоні чи це загалом по Україні? Ні, це загалом по Україні. По Україні реєструється багато випадків, і це загалом по Україні. Така тенденція є. І в минулому році воно починалося. Тобто ми перші випадки мали завозні. Це були випадки з Румунії, це були випадки, які реєструвалися в наших сусідів на Івано-Франківщині. А ще раз повторюся, що це є контагіозне захворювання, відповідно, має тенденцію до поширення. І от нещеплені діти, в першу чергу, нещеплені діти, нещеплені дорослі будуть хворіти. Але чому ось такі різниці в цифрах? З чим це пов'язано? Чи хвороба ось так почала прогресувати цього року саме? Власне, тому що є надзвичайно контагіозною. Вона почала прогресувати з минулого року. Тобто воно поступово-поступово мало тенденцію до збільшення. І в цьому році фактично маємо таке зростання. Чи можливий такий варіант, що по школах почнуть вакцинувати тих дітей, які не були вакциновані проти кору? Чи такий варіант розглядається розв'язку події? На сьогодні ми не розглядаємо такого варіанту. Кожна дитина, як і батьки, укладали договір із сімейним лікарем, з педіатром. І тут визначають вже кожну дитину, самі батьки визначають, чи варто вакцинувати, чи не варто. Пані Любина, от ваша позиція. Я тут важливо хотіла наголосити на тому, що кожна дитина, яка приходить на профілактичне щеплення, чи повинна бути щеплена, батьки повинні підписати інформовану згоду на проведення щеплення. Тобто вони повинні бути поінформовані лікарем, проти якого захворювання проводиться щеплення, які можуть бути там несприятливі події. Але в даному випадку, коли ми говоримо про кір, паротит, краснуху, такого, ну практично не буває жодних, як кажуть, негативних реакцій на щеплення, тому що вакцина є якісною. І оскільки це, власне, повинна бути підписана ця згода батьками, то я думаю, що в школах це буде важко зробити. А полегшило б це механізм, якщо б в школах вакцинували? Зменшило б кількість хворих? Я думаю, що зменшило б, напевно. Я думаю, що зменшило б. Але, знову ж таки, я кажу, тут індивідуально потрібно підходити. І все-таки в умовах поліклініки, навіть часами, коли дитині потрібно якесь додаткове лабораторне обстеження пройти, то це все-таки в умовах поліклінічного закладу легше зробити, ніж в школі. Якщо ось після нашої сьогодні з вами розмови, або після тієї чи іншої консультації, батьки школяра або дитини будь-якого віку захочуть піти і провакцинувати його від кору, то який алгоритм дій тут має бути? Що першочергово і як це все має відбуватись? Батьки з дитиною звертаються до свого чи сімейного лікаря, чи лікаря-педіатра, незалежно від того, чи на сьогоднішній день вони уклали вже декларацію з лікарем, підписали, чи не уклали такої декларації. Вони мають повне право звернутися в поліклініку за місцем проживання до лікаря, який огляне дитину, виміряє температуру і дасть дозвіл на проведення профілактичного щеплення, а батьки, відповідно, підпишуть інформовану згоду. Вибір вакцини є в нас зараз, чи в нас є лише одна? У нас є бельгійська вакцина, якісна вакцина Priorix проти кору, паротиту, краснухи. Іншої на сьогодні в Україні немає вакцини. І вакцина є якісна, це я можу запевнити, тому що мої обидві внучки щеплені цією вакциною. Жодних реакцій не було. Тобто і в приватному медичному центрі, і звичайно, в державній комунальній поліклініці чи лікарні вакцинувати будуть одним і тим ж препаратом? В приватному воно буде платно, а в закладі охорони здоров'я державному воно буде безкоштовно.
Для глядачів нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі 298-7191. Якщо у вас виникають запитання, телефонуйте. Також свої питання та коментарі можете залишати на сторінці у Facebook UA Львів. Далі будемо говорити про ту ситуацію, яка можлива, про наслідки. Якщо от прогнозувати наперед, то захворюваність на кір буде далі зростати? Чи от наступить певний момент такий, коли знову піде на спад? І з чим, знову ж таки, це можна прогнозувати? Звичайно, що наступить певний момент, коли вона піде на спад, коли перехворіють всі ті, хто не щеплений і будуть в контакті з хворим на кір, перехворіють, і тоді вона піде на спад. Коли це буде? Тут важко сказати, тому що я вже говорила про те, що 64% на сьогоднішній день дітей не є щеплених. І, тобто тут абсолютно треба вживати всі заходи, які тільки можна, щоб батьки зрозуміли всю відповідальність також свого боку за здоров'я дитини. І якомога швидше зробили профілактичне щеплення. Обов'язкові щеплення, на вашу думку, це би був потрібний показник чи ні? А воно і є обов'язковим щепленням. Але зараз, якщо мама або батько не хоче дитину щеплювати, він має право її не щепити. Звичайно, тут повинна бути відповідальність батьків за, кажуть, небажання щепити дитину, тому що, на жаль, медичні працівники не завжди можуть вплинути. Ну, батьки мають повне право відмовитися, підписують письмову відмову. Але я вважаю, що в такому випадку вони беруть відповідальність за здоров'я дитини на себе. По факту чи ти, Юрій? По факту. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора вам. Як вас звати? Яке у вас запитання? Будь ласка, я хочу запитати. Дитина перехворіла кором. Це одноразово, чи кір може повторятися? Дякую за запитання, будь ласка. Після перенесеного кору виробляється постійний імунітет. Тобто більше дитина не повинна хворіти на кір. Далі будемо говорити про ті заходи, які будуть вживатися в школах Львова. Зокрема, чи можемо говорити про це, що буде призупинений процес навчання, якщо спалах кори і надалі ширитиметься регіоном? Якщо буде ширитись захворювання на кір, то може бути призупинене навчання у школах. Це залежить від того, яка кількість дітей відсутня. Ми не можемо сказати, що це має бути якась певна конкретна цифра. Все залежить, яка динаміка захворювання дітей на кір. При якихось цифрах може бути карантин в школах, може бути призупинене навчання? Ми не говоримо про карантин, говоримо про призупинення навчання. В третьому класі школи номер 41 призупинили навчання при тому, що є четверо дітей, є хворі, підтвердився діагноз кір. Призупинення навчання загалом по Львову, по всіх школах, це реально чи навіть цього не розглядаємо? Наразі цього не розглядаємо. Ми маємо показники, що в нас є школи, де є захворювання нуль. Немає взагалі дітей, які хворі на кір. Тобто школи будуть призупиняти навчання локально і частково лише там, де є спалах кору? Де є спалах кору, так. Основні поради на завершення, власне, для наших телеглядачів, для тих, хто нас дивиться у Фейсбуці. Пані Любомир, будь ласка. Основні поради – це, в першу чергу, провести профілактичні щеплення. І ще в такому випадку, якщо є захворівши на кір і вони не були щеплені, то контактні особи в перші 72 години можуть теж щепитися проти кору, і вони не повинні захворіти на кір. А навіть якщо захворіють, то захворювання буде перебігати в значно легшій формі. Я дякую вам сьогодні за розмову. Дякую, що цей вечір провели з нами. В ефірі була «Тема дня». Мене звати Володимир Перерва. Вже о 20:40 Марта Янко підсумує день, що минає. Ми ж з вами побачимося вже завтра о 19:20. Вдалого вам вечора. Ми говоримо, висновки робите ви.